Привіт усім! Це програма «Ем-2 Фреш». І за мить ви побачите найсвіжіші новинки музичного світу, що з'явилися в ефірі телеканалу «Ем-2». З вами, як завжди, Таня Лі. І ми починаємо. Якщо вас дуже розсердила особа чоловічого роду, і вам хочеться сказати на нього найхардовіші слова з людського лексикону, але рівень виховання не дозволяє опуститися так низько, скажіть на нього просто «баламут». Саме про таких хлопців-баламутів співає гурт «Рокаш» в своєму новому кліпі разом з Мариною and Company. Подивитися, що саме вони знімали на цю тему з режисером Андрієм Олах, ви зможете вже за мить. Mm-hmm.